В одеських гуртожитках з'являться спеціальні приміщення для хворих на коронавірус. У разі виявлення випадків інфікування серед студентів їх відразу ж доправлять до ізолятора. Про це стало відомо під час наради мера міста з керівниками вишів. Також у навчальних закладах ведеться активна профілактика захворювання. Зокрема, обмежено доступ сторонніх до студентських гуртожитків, значно скорочено кількість культурно-масових і спортивних заходів, а також активно ведеться інформаційна кампанія для студентів щодо способів запобігання зараженню на коронавірус.